Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. 25 жовтня, п'ятниця, останній день робочого тижня. Як завжди, у цій порі добірка свіжих новин. Для вас працює Тетяна Бессонова. Сьогодні разом з колегами розкажемо про таке. Візит блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанії у Закарпаття, які заходи відвідав предстоятель Православної церкви України. Імунізація у Закарпатській області. Триває процес додаткової вакцинації громадян. Обласний волейбольний турнір пам'яті Івана Чучвара. У Мукачеві команди змагалися за спортивну першість. Насильницької мобілізації не буде. Вулицями хлопців не хапатимуть. Про це в нещодавному інтерв'ю заявив президент України Володимир Зеленський. Президент доручив військовим припинити полювання на військовозобов'язаних і додав, що такі питання вирішуються не силою, а в діджитал-форматі. Далі – пряма мова. Так, є випадки і дуже неправильно. Коли представники військкоматів ходили по вулицях і шукали хлопців, які не приходили до військкоматів, тощо. Але тут я хотів би, щоб ми були також з вами справедливими і чесними. Є випадки такі? Так, є. Чи це правильно? Абсолютно ні. І вони не повинні цього робити. Тому я і попросив наших військових, коли вони будуть готувати цей законопроект, і їх, і депутатів, я попросив, щоб не було шансів ходити по вулицях. Є сьогодні можливості застосування діджитал-формату тощо. Тобто ми живемо в час цифровізації, і тим більше ми дуже цифровізована країна. Ми налагодили цей процес і під час ковіду, і під час війни. Немає питань вирішити це питання сучасно. Міністерство оборони України впроваджує цифровізацію військово-лікарських комісій, завдяки чому військовозобов'язані зможуть отримувати медичні висновки у будь-якому цивільному медзакладі. А документи автоматично надходитимуть до системи Міноборони для подальшого прийняття рішень ВЛК. Про це на брифінгу повідомила заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко. Вона додала, що Міноборони вже розробляє проєкт зміни до нормативно-правових актів, а цифрова команда готова технічно дуже швидко реалізувати цей функціонал. За словами посадовиці, це дозволить розвантажити військово-лікарські комісії, запобігатиме потенційним зловживанням та надасть прозору модель як проведення оглядів, так і пост-аудиту цих оглядів правоохоронним органам. Предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній, який перебуває з візитом на Закарпатті, відвідав декілька заходів в Ужгороді. Зокрема, зустрівся з представниками обласної влади, керівництвом Ужгородського національного університету, а також долучився до молебня за загиблими захисниками України на пагорбі Слави. Детальніше про це у сюжеті. Блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній з делегацією духовенства зустрілися з керівництвом Закарпаття. За круглим столом обговорили важливість єдиної помісної православної церкви України і спільні кроки до досягнення цієї мети. Наша місія – об'єднувати, наша місія – підтримувати, надихати, підбадьорювати цей непростий час випробувань війною. Бо питання стоїть досить гостро і зараз. Чи ми будемо, чи ми не будемо як держава, як єдина держава, сильна і європейська. Говорили також про ситуацію на Закарпатті не тільки щодо релігії, а й про економіку, залучення грантових коштів на різні проєкти, підтримку внутрішньопереміщених осіб, реабілітацію військових, працевлаштування ветеранів. Нам треба бути єдиним. Так. У світу показати, що ми одна сильна країна, одна сильна нація українська. І тоді ми переможемо. А потім будемо розбиратися з усім іншим. Тому я дуже вдячний вам за такі слова, за об'єднання. Спільну відзнаку ОВА та обласної ради нагрудний знак за розвиток Закарпаття вручили митрополиту Епіфанію. Церковні нагороди ж отримали представники обласної влади. Після зустрічі з керівництвом краю разом відвідали пагорб Слави. Тут відслужили молебень за загиблими захисниками, який очолив блаженніший Епіфаній. Спасили гробів Божих, бойнів
що життя своє на полі бою поклали за волю незалежність України, всіх невинно вбитих і закатованих у цій війні мирних мешканців, бо ми тут нині поминаємо і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Нагородили посмертно закарпатських героїв, які віддали життя за Україну. Поклали квіти до могил захисників. Далі делегація духовенства відвідала розширену конференцію трудового колективу Ужгородського національного університету. Блаженнішому Епіфанію урочисто присвоєно звання почесного доктора УЖНУ. А колектив вишів від духовенства ПЦУ нагороджено церковною відзнакою. Підсумки першого дня візиту підбив митрополит. Далі пряма мова. Ми мали зустріч, плідну зустріч з представниками місцевої влади, з керівництвом Закарпаття. Потім помолилися разом за спокій душ спочилих наших новітніх героїв, захисників і захисниць, які віддали своє життя заради нашого майбутнього. Ми молимось, ми пам'ятаємо, але ми також дбаємо і про наше майбутнє, про дітей, про студентів, адже ми є вчителями, священнослужителі, які покликані навчати наступне покоління, але також і духовно уздоровлювати, адже священники є лікарями, як кажуть, душ. Для мене велика честь відвідати також і Ужгородський національний університет, який удостоїв мене великої честі почесного доктора, гоноріс кауза, адресує всій повноті тим, хто зараз трудиться, наполегливо трудиться, це і капеланам, це священникам, це архієреям, які роблять великий внесок у збереження нашої державності. Адже церква є тією духовною основою, на якій ми будуємо міцне тіло нашої української держави. Тому поспілкувався з викладачами і студентами. Це дуже важливо. Детальніше про ці та наступні заходи за участі Блаженнішої Епіфанії у рамках візиту Закарпаттям дивіться у підсумковій програмі «7 днів». Державна податкова служба за 2 дні перевірила матеріали щодо керівництва, зокрема регіонального, на наявність інвалідності. Загалом таких чоловіків виявилось 17, з них лише один отримав інвалідність через поранення на фронті. 15 осіб прийняли вольове та чесне рішення залишити службу. Однак один діяч вирішив цього не робити в надії на зв'язки з кимось у владі. Мова йде про Чернігів, написав Гетьманцев. Він зазначив, що якщо посадовець, про якого йдеться, не звільнить, він звернеться до правоохоронців та оприлюднить його ім'я. За півгодини Гетьманцев написав, що питання закрите. З податкової звільнилися 16 посадовців. Понад 80% українців проголосували б за вступ у Євросоюз і НАТО, якби ці запитання внесли на референдум, який відбувся б найближчим часом. Про це свідчать результати соціологічного опитування Центру Разумкова. Загалом у референдумі про вступ України до ЄС зголосилися б узяти участь 81% опитаних. У листопаді-грудні 2021 року цю ідею підтримувало 69% респондентів. За вступ у ЄС проголосувало б 88% опитаних. Більшість із них – із Західного регіону – 96%. Найменше – у Південному – 69%. До НАТО хочуть вступити 86% респондентів, 95% жителів Західного регіону, 88% Центрального, 78% Східного і 64% із Південного. Зросла й кількість українців, які вважають, що переговори з країною-агресором РФ – це дієвий спосіб досягнення миру, яким слід скористатися вже зараз. 35% опитаних погоджуються із цією думкою. Тоді, як рік тому, прихильників цієї ідеї був 21%. Хоча, як свідчать результати опитування, відносна більшість – 48% – із цим не згодні.
216 протоколів за порушення закону України про забезпечення функціонування української мови як державної склав секретаріат Уповноваженого із захисту державної мови в Україні станом на середину жовтня 2024 року. Це вже у 1,7 разів більше, ніж за весь минулий рік. Водночас звернень щодо порушень мовного закону цьогоріч поменшало. Наразі вже накладено 64 штрафи та 91 попередження за порушення мовного закону, повідомляє Opentabot. 1808 звернень громадян щодо порушення мовного закону зафіксовано в Україні цьогоріч. Київ незмінно лідирує. 706 звернень цьогоріч. До антирейтингу регіонів також потрапили Одещина – 326 звернень, Харківщина – 149 звернень та Дніпропетровщина – 148 звернень. В Україні триває процес додаткової вакцинації. Громадяни мають можливість імунізуватися у закладах охорони здоров'я краю. Більше про подробиці кампанії та від яких інфекцій наразі вакцинуються – дивіться у наступному сюжеті. В Україні триває додаткова імунізаційна кампанія. Медики проводять вакцинацію дорослих та дітей. Наразі щеплення можна отримати від наступних інфекцій. Проходить додаткова імунізація дорослих по АДПМ, дифтерія, правець, що ми наразі запрошуємо всіх, так само і внутрішньо переміщених осіб. Вони можуть звертатися в будь-яку з наших амбулаторій. Всюди є пункти щеплень, де вони можуть безперешкодно щепитися, отримувати всі щеплення, які їм необхідно. Так само і діти, вони можуть, якщо їм якихось не вистачає з календаря щеплень вакцинацій, вони можуть всі доробити безперешкодно. Щеплення від дифтерії, правцю, кору та кашлюку можна отримати у лікувальних закладах краю. Як розповідає Леся Балега, медичні установи вдосталь забезпечені вакциною європейського виробництва. Ми досить забезпечені добре вакциною, маємо всі вакцини, практично забезпечені всіма вакцинами, які необхідні для рутинної імунізації. Так що можуть всі бажаючі підходити. Вакцини маємо різні. Вакцини маємо наразі і маємо Індію, КПК маємо США. Дотримується хороший холодовий ланцюг. Все дотримається згідно вимог, так як ми маємо мозку. На теренах Великолучківської громади 80% громадян наразі отримали свою дозу вакцини, відповідно до календарю профілактичних щеплень. Що можемо сказати по таким вакцинам, це основні, що ми маємо дітей більшості до року, це у нас вакцина АКДП-3 за неї рахується, відсотковий у нас виходить відсоток біля 75% вакцинованих наших дітей, які є на деклараціях у наших лікарів. Це біля, ми вище, трішки вище обласного рівня маємо відсоток, тому що в обласної ми маємо біля 60%, ми маємо досить 75 досить на цьому. По Україні це є практично 62%. Так що ми тримаємося досить, я рахую, в хороших рамках. Крім того, від 24 жовтня в Україні розпочинають вакцинацію у аптечних закладах. Днями міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко імунізувався у аптеці, чия мережа перша отримала дозвіл на проведення таких маніпуляцій. В подальшому ініціативу масштабують і на інші аптечні заклади. Сьогодні в Україні історичний момент. Дозволили робити щеплення від грипу в аптечних закладах. І ми перебуваємо в першому аптечному закладі мережі, який можна зробити щеплення. Де я особисто це зробив. Дякую всім фармацевтичним працівникам, дякую суб'єктам господарювання, що пішли на зустріч регулятору і відкрили цей кабінет щеплень. Сьогодні, щоб зробити щеплення, потрібно звернутися до лікаря, отримати рецепт або електронний, або паперовий, прийти в аптеку, купити вакцину з послугою вакцинації, зайти в кабінет, де навчений фармацевтичний працівник за 5 хвилин зробить вам щеплення, і ви спокійно можете йти додому, бути впевненими в тому, що це є підсезон, ви захищені від грипу, який буде циркулювати зовні. Загалом у громадян є все можливе для отримання вакцини, адже імунізація – найефективніший спосіб боротьби з інфекціями.
Переробна промисловість вийшла на перше місце в Україні за відрахуваннями до держбюджету. Про це повідомив заступник голови Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Дмитро Киселевський. Він відзначив, що за три квартали 2024 року переробна промисловість збільшила відрахування до держбюджету на 19,6% або на 34,6 мільярда гривень. Та додав, що стратегічна ціль – модернізувати структуру української економіки і довести частку переробної промисловості з нинішніх 8-10% до 20%. За 9 місяців 2024 року до загального фонду місцевих бюджетів Закарпатської області без урахування трансфертів надійшло 7 286 тисяч 900 гривень, що становить 102,6% плану та на 12,8% менше обсягу надходжень за відповідний період 2023 року. Як розповідає Юлія Траньович, консультантка з бюджетних питань Асоціації міст України в Закарпатській області, таке зменшення надходжень було очікуваним в результаті прийнятої норми щодо вилучення з місцевих бюджетів до державного бюджету ПДФО від оподаткування доходів у вигляді грошового забезпечення, одержаних військовослужбовцями, поліцейськими та особами рядового і начальницького складу. При цьому, порівнюючи з результатами за січень-вересень 2023 року, 53 територіальні громади вже мають позитивний темп росту надходжень. Найбільше зростання доходів досягнуто в Кам'янській, Зарічанській, Івановецькій та Богданівській сільських територіальних громадах. Це громади, для яких вилучення ПДФО з грошового забезпечення військовослужбовців не мало значного впливу через його відсутність або незначну частку в бюджеті. Радіодиктант Національної єдності. Цьогоріч він відбувається вже в 25-й раз поспіль. Чиновники, освітяни, діти – всі охочі мали нагоду перевірити свої знання української мови. Як писали диктанту Мукачівському військовому ліцеї, дивіться у наступному сюжеті. Спочатку був брехунець. Спочатку був брехунець. Уважно слухають та записують. Разом з усією країною курсанти Закарпатського військового ліцею писали диктант Національної єдності. У класі тиша. Вчителька з української мови пані Валентина стежить за процесом. У здібностях своїх учнів не сумнівається. Ми повторювали правила на пунктуацію, орфоепію, орфографію, прямої мови повторювали правила. Ну, звичайно, кожен текст він має свою форму, своє, як звичайно буде залежати від того, як буде диктуватися. Хлопці в ліцеї багато раз пишуть диктанти за навчальний рік, тому і вони непогано пишуть, справляються з цією видом роботи досить таки добре. Разом з ліцеїстами за партами і військові Закарпатського підрозділу Нацгвардії. Ми розуміємо, що це більшість цих хлопців, це майбутня еліта нашої армії, це майбутні офіцери. А можливо, навіть і всі вони стануть офіцерами. І, власне, наші офіцери, наші військовослужбовці, вже досвідчені, таким чином передають свій досвід і показують власним прикладом, що культура, що будь-яка нація починається з культури, і з мови, і з літератури. Цього року авторкою тексту є письменниця Оксана Забушко, а текст має назву «Магія голосу». Начитував диктант письменник та музикант Павло Вишебаба, який мобілізувався до лав Збройних сил України з початком повномасштабного російського вторгнення. Ліцеїсти кажуть, цьогорічний текст вразив своєю актуальністю. Було дуже круто, мені подобався сам текст, сама думка тексту. То, що ну, Україна єдна, знаєте, в часи війни це дуже важливо. Чесно кажучи, думав, буде важче, але все ж мені сподобалося. Кожен, хто взяв участь у написанні диктанту, має нагоду перевірити свої знання писемності самостійно або ж відправити текст на адресу Українського радіо. Цьогоріч Всеукраїнський радіодиктант єдності відбувся вже в 25-те і втретє в умовах Великої війни.
Агентство з розшуку та менеджменту активів реалізовує 494 земельні ділянки і верхню та нижню станції гірськолижного витягу на Закарпатті загальною вартістю більше 1 мільярда гривень. Про це повідомила голова АРМА Олена Дума. Зазначається, що земельні ділянки розташовані в Закарпатській області на території Воловецької ОТГ Мукачівського району, Корецьківської ОТГ та Пилипецької ОТГ Хуського району, села Гукливий та СМТ Воловець. Загальна площа землі, яка виставляється АРМА до реалізації, складає 460 гектарів землі. За словами посадовиці, в подальшому актив буде розбито на лоти та опубліковано організатором торгів ТОВ «Полонекс» на електронному майданчику «Прозоро-продажі». Отже, всі бажаючі можуть взяти участь у конкурсі та позмагатися за можливість стати власником інвестиційно привабливої землі в Закарпатській області. Як зауважила Дума, кошти від продажу підуть на спеціальний рахунок Збройних сил України. У місті Тячеві 24 жовтня розпочали роботи з перенесення радянського монумента «Обеліск на братській могилі» та перепоховання радянських солдатів. Про це повідомили на сайті Тячівської міської ради. За інформацією відомства, роботи з перепоховання та перенесення обеліска проводять комунальне підприємство Тячівської міської ради та спеціалізоване комунальне підприємство з Івано-Франківської обласної ради з питань пошуку та перепоховання жертв воєн, репресій та депортацій тоталітарних режимів. Пам'ять. Останки людей, які, ймовірно, будуть віднайдені під час пошуково-ексгумаційних робіт, будуть перепоховані з території Тячівського міського парку на територію міського кладовища по вулиці Лазівській в місті Тячева. Йдеться у повідомленні. В міськраді додають, що рішення про перенесення монумента «Обеліск» на братській могилі було прийнято на засіданні виконавчого комітету Тячівської міської ради ще у березні 2023 року. 4 золоті та 1 бронзову нагороди здобули свалявські борці на чемпіонаті світу з хортингу. У Мілані провели чемпіонат за участі збірних з 16 країн світу. Україну на змаганнях представляли і закарпатські борці, у тому числі зі Сваляви. Більше про бойові мистецтва та надбання місцевих спортсменів дивіться вже за мить. Артур займається бойовими мистецтвами вже декілька років. Хлопець каже, зацікавився та надихнувся цим видом спорту завдяки своїм друзям. Хортинг подобається як спорт своїми правилами, тим, що в цьому виді спорту є своя дружня атмосфера, особливо в розділі сутичка, тому що боротьба – це є напівконтактний вид спорту, люба боротьба, і саме цим вона мені більше подобається. Високі результати не були для спортсмена неочікуваними, адже протягом довгого періоду він наполегливо тренується. Враження були чудові, коли посів друге місце. Йшов я на змагання насамперед, це добре поборотися, відчути ці емоції, показати красиву боротьбу. А медаль – це вже як бонус, можна так сказати. 4 золоті та 1 бронзову нагороди здобули свалявські борці на чемпіонаті світу з хортингу. У Мілані провели чемпіонат за участі збірних з 16 країн світу. Нікіта займається різними бойовими мистецтвами – гребля, ММА, самбо. Але найбільше йому до вподоби – хортинг. Хортинг, тому що наш тренер тепер став президентом Федерації області по хортингу. Ну і ми розвиваємося в тому напрямку. В стоці виступаю. Ну і покажу результати. Да, коли в нас є типа спаринги, стойки, отробляємо удари з борьбою, змішуємо їх, комбінації. Попри всі складнощі, хлопець завжди налаштований серйозно та має на меті виборювати медалі. Я хочу добитися великих цілей спорту, зато я типа себе пробую тут, там, всюди. І в цьому виді спорту я бачу розвиток, який мені може типа допомогти надалі. Розвиватися у спорті. На чемпіонаті світу з хортингу Василь виборов золото. Хлопець пригадує, до спортивної зали 3 роки тому його привів батько. Бойові мистецтва йому подобаються за можливість розвивати у собі впевненість, сміливість та дисциплінованість. Сміливість дає. Ми домовилися за першими містами. Проігрувати не дуже хочеться, все треба вигравати. Ну, є сильніші суперники, ну, то таке. За словами головного тренера спортивного клубу Ігоря Няговського, який тренував свалявських спортсменів до змагань, збірна України у складі 60 борців показала високі результати. На початку було важко
привити дисципліну, любов до спорту саме, не як до тільки агресивних єдиноборств, а саме як до культури спортивної, до вивчення якоїсь техніки, до змагальної етики. На даному етапі я дуже радий результатами, які хлопці показують не тільки на змагальних стартах, а саме атмосфера в залі. У нас не буває конфліктів, один за всіх і всі за одного. Спортсмени показують боротьбу високого рівня, проявляють характер та впевнено крокують від перемоги до перемоги, каже пан Ігор. На даному етапі максимально легко, особливо з старшою групою, хто вже займається не один рік, то абсолютно для мене це задоволення. Чемпіонати проходять у напруженій та дружній атмосфері, де кожен змагається на межі своїх можливостей. Кожен із спортсменів надалі планує вдосконалювати власні навички, аби гідно представляти Україну та срібну землю на міжнародній арені. На території однієї з громад Мукачівського району, неподалік річки, правоохоронці виявили плантацію з рослинами коноплі. В ході слідства з'ясувалося, що до посіву та вирощування причетні двоє місцевих жителів. Зловмисники висушували зрізані стебла за місцем свого проживання та виготовляли таким чином наркотик рослинного походження – канабіс. Фігурантів поліцейські впіймали на гарячому. Вони саме здійснювали оброблювальні роботи на засіяній плантації. З місця події правоохоронці вилучили майже 100 рослин конопель, запакованих в будівельні мішки, та майже 3,5 кілограм сухої подрібненої рослини. Окрім цього, під час обшуків було виявлено та вилучено ще більш ніж 4 кілограми канабісу. Загалом, в рамках розслідування цієї справи з незаконного обігу, працівники поліції вилучили наркотиків рослинного походження на майже 800 тисяч гривень. Організатора наркозлочину та його спільника поліцейські затримали. За процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури слідчі повідомили їм про підозру за частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України. 29-річний житель Прикарпаття спробував нелегально перетнути кордон з Угорщиною, але заблукав і застряг у болоті каналу Чаронда. Про це повідомила 24 жовтня Державна прикордонна служба України. У відчаї він зателефонував на гарячу лінію прикордонної служби з проханням про допомогу. «Доброї ночі, хочу здатися», – сказав горе-ухилянт. Прикордонники оперативно знайшли чоловіка, доставили до підрозділу та надали сухий одяг. Тепер на порушника чекає суд. Володимир Зеленський відзначив полеглого на війні прикордонника Чопського загону Остапа Бринського орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Державну нагороду дружині полеглого прикордонника вручив заступник голови Держприкордонслужби України генерал-майор Сергій Сердюк. Головою Державної прикордонної служби України Остапу Бринському присвоєно військове звання молодший сержант посмертно. Солдат Остап Бринський проходив службу у Чопському прикордонному загоні. У 2023 році він у складі бойового підрозділу вирушив на схід, аби разом з побратимами відвоювати у ворога терени рідної країни. У серпні 2023 року підрозділ Остапа Бринського у складі Сил оборони України відбивав численні ворожі штурми в районі Курдюмівки на Донеччині. 19 серпня ворог намагався наступати під щільним прикриттям авіації та артилерії. Того дня противник здійснив понад півсотні обстрілів позицій захисників України. Солдат Остап Бринський дістав смертельні поранення у бойовому зіткненні з рашистами, ведучи вогонь та прикриваючи побратимів. Він загинув у 36-річному віці. Перше на базі Мукачівського професійного аграрного ліцею імені Михайла Данканича провели обласний волейбольний турнір пам'яті Івана Чучвара. Захід зібрав 7 команд з професійних закладів освіти краю, аби позмагатися за першість та вшанувати пам'ять видатного освітнього діяча. Більше про перебіг змагань та результати дивіться у наступному сюжеті. Команди на майданчику. Розпочинається волейбольний турнір. Вперше на базі Мукачівського професійного ліцею імені Михайла Данканича провели обласний волейбольний турнір пам'яті Івана Чучвара. Сьогодні ми проводимо перший обласний турнір по волейболу пам'яті Івана Івановича Чучвара. Ми вирішили проводити цей турнір, щоб увіковічнити пам'ять Івана Івановича, виявити переможця по волейболу серед в області і також популяризація
волейболу як виду спорту. Іван Чучвар був освітянином, лауреатом різних освітніх премій, нагороджений медаллю за доблесну працю. Володар звання відмінник народної освіти та відмінник народної освіти України. На захід імені батька прийшов підтримати і син видатного закарпатця – Іван Іванович Чучвар. Він дійсно був учитель з великої букви і народився 28 жовтня. Тобто в понеділок йому рівно виповнилось 87 років. Він був такий відповідальний, відносився предвзято так. Бути людяним, відноситися до людей так, це його слова, сине, відносися до людей так, як ти б хотів, щоб люди себе відносили до тебе. Захід має на меті об'єднати молодих хлопців та дівчат, привити їм любов до спорту та здорового способу життя. А також вчить шанувати видатних закарпатських діячів, які зробили свій неоціненний внесок у розвиток освіти Закарпаття. Ми дуже раді, що саме в Мукачівській громаді, саме у цьому закладі освіти, проходить перший такий спортивний захід. Ми дякуємо організаторам Василю Васильовичу Колбаску, який не забуває і піклується про такі спортивні мероприємства. Управління освіти, культури, молоді та спорту всіляко підтримуємо такі заходи для того, щоб дійсно не забувати і популяризувати спорт в нашій громаді. Спортсмени старанно готувалися, аби гідно представити свій заклад освіти та вибороти перемогу. Зізнаються, що зараз такі турніри дають можливість розвиватися в спорті та демонструвати свої вміння на полі. Я займаюся волейболом вже 6 років професійно, займалася ще з початку школи і дотепер. А наша команда, в нас всі колектив дуже хороший, всі спортивні, всі дуже гарно грають волейбол і всі настроєні на хорошу гру. У нас хороша команда. Ми готувалися з літа і думаю, що ми переможемо. Я сьогодні представляю заклад 31-го училища по волейболу. Готувалися, відпрацьовували удари, прийоми, подачі. Сильно вас команда? Так. Спортивна подія мала й благодійну мету, адже представники ліцею передали військовослужбовцям вже 4-й дрон. Цей невеличкий дрон не... Передаємо нашим Збройним силам України, це маленьке, або найприскорив, по чуть-чуть, то чим швидше була б перемога. А ми віримо в перемогу наших Збройних сил, в наше майбутнє. Дякуємо вам, низький вам уклін. Дякую за розуміння. Цей дрон буде переданий на 1-й батальйон 128-ї бригади. Загалом у турнірі прийняли участь 7 команд з професійних закладів освіти Закарпаття. Циркова група «Циркус Солуна» на чолі з керівником Біргером Кохом прибули в Ужгород заради благодійної мети – провести соціально-психологічну інтеграцію та реабілітацію дітей з порушеннями слуху. Впродовж 4 днів циркачі займалися із місцевими школярами і дітьми ВПО на базі Закарпатського обласного центру дитячої та юнацької творчості. Діти пройшли експрес-курс із жонглювання, клоунади, вогняного мистецтва, акробатики та багато іншого, щоб влаштувати для глядачів феєричне шоу. Представники цирку з Солуна кажуть, це була чудова антистресова програма. Циркове мистецтво як терапію для дітей з різними вадами здоров'я вони практикують вже понад 20 років. Захисник київського «Динамо» Крістіан Біловар отримав найвищу оцінку в матчі 3-го туру Ліги Європи, де столичний клуб гостював у римської «Роми». Біловар провів на полі увесь матч та зробив 33 точні передачі. Крістіан Біловар – вихованець Ужгородського «Здюшоро». Згодом гравець перейшов до Академії київського «Динамо». Також на полі увесь матч провів воротар з Мукачева Руслан Нещерет. Київське «Динамо» поступилося «Ромі» на виїзді із рахунком 0-1. Єдиний гол за італійський клуб забив Артем Довбик з пенальті. Такими побачили основні події 25 жовтня журналісти М-студіо. Для вас працювала Тетяна Бессонова. Дякую за увагу. До зустрічі на цьому ж каналі.